На телебаченні я працюю 4-й рік вже. Телеканал Z – це моя перша і єдина поки робота. Я люблю її за те, мабуть, тому що я в житті більше нічого не вмію, окрім того, що писати та щось казати на камеру. Мінуси. Ну, мабуть, це те, що я майже не маю вихідних, якогось часу для себе, тому що постійно, як ти не працюєш, то тобі дзвонять додому, і навіть у відпустку неможливо піти, тому що ти завжди маєш бути на зв'язку. Найкомедніше – це коли я хотіла записати крутий стендап в крутому домі, і ногою майже по коліну провалилася в підлогу. Найцікавіше моє інтерв'ю було 2 роки тому в Карлівці «Тризуб Дентал» з Ігорем Ященком. Ми спілкувалися майже 2 години, і це було просто прекрасно. Взагалі-то багато з ким. Я хотіла б записати інтерв'ю як із українськими такими діячами, так дуже, дуже мені складно навіть сказати так персонально хто, але і так і з Андерсоном Купером. Ніяких. Мені взагалі нічого не складно. Біжіть! Але, ну, не знаю, мабуть, якщо ви відчуваєте, що це саме ваше, то тоді все нормально. А якщо є якісь сумніви, то біжіть. Курйозний випадок у мене був, коли ми поїхали знімати снігоприбиральну техніку. І я була молодим недосвідченим журналістом і мало собі уявляла, як має виглядати ця техніка. І у майстра по дільниці спитала за одну таку дуже гарну автівку, да, яка стоїть. На що він подивився на мене так, як дівчинка, ти щось сплутала. Виявилося, що це новий асфальтоукладчик. З чого сміявся потім і оператор, і всі майстри участку. Ну, я просто переплутала машину. Ну, не дивлячись на те, що я така маленька тендітна дівчинка, це війна, військові, військові волонтери і патріотизм України.